Колона парафіян Української православної церкви Московського патріархату йде хресною ходою до Почаївської лаври. Вона наближається до межі Тернопільської області. Серед прочан – чоловік з Рівненщини, який представився раб Божий. Розповідає, загалом колона йде вже 6 днів, а він приєднався день тому. Каже, ходу сповільнює те, що в деяких населених пунктах їх не пропускають люди. Чи не боїтесь ви ракетної небезпеки? Дивіться, якщо Бог попустить, то й під кроватю найду заб'ють. І та ракета й туди прилетить, де б не сховався. Але якщо по Божому віриш, що тебе захистить, ти захистить. Але якщо буде така участь, наприклад, десь там загинути чи що, значить Бог так розпорядився. На Лановеччині їх чекають поліцейські та мітингувальники з Тернопільщини. Ми за Україну. Ми проти ходи, яка зараз рухається із Ямполя, що знаходиться в Хмельницькій області, в нашу Тернопільську область. Ми проти цієї ходи, тому що у нас війна російсько-українська, якщо люди ще пам'ятають, що у нас війна. І це є дуже велика небезпека для України, тому що ми не знаємо, хто серед цієї багатотисячної, можливо, не багатотисячної, не знаю, я їх не бачила, скільки там їх є, але кажуть люди, що є за 4 тисячі. Хто там є серед них? Нагадаю, пішу ходу паломників Української православної церкви Московського патріархату до Почаївської лаври заборонили. Таке рішення прийняли 11 серпня під час засідання Ради оборони області. 22 серпня на сесії Тернопільської обласної ради депутати підтримали це рішення. Адвокат Віталій Вітів прокоментував заборону так. Заборона прийнята відповідними органами і вона покликана спонукати дотримуватися положень чинного законодавства та дотримуватись правопорядку в умовах воєнного стану. Саме виходячи з умов воєнного стану, Рада безпеки та обласна рада та місцеві ради приймають рішення про обмеження певних конституційних прав на деякий період. Це аналогічно комендантській годині, оскільки існує необхідність у воєнний стан прийняти відповідні заходи.